Колишній директор ЦРУ натякнув, що має докази переговорів Дональда Трампа із Кремлем. Нібито під час передвиборчої кампанії штаб політика контактував із російськими чиновниками. Наразі у Конгресі США тривають слухання цієї справи. Участь у них беруть представники спецслужб та розвідки США. Ви на власні очі бачили докази змови чи переговорів Дональда Трампа з російськими державними структурами? Я бачив інформацію, яка, на мою думку, вимагає розслідування з боку ФБР, і слідство встановить, чи мав місце факт такої співпраці.